Добрий вечір, в ефірі «Столичні новини». Оглянемо всі найважливіші події суботнього дня. У студії Лілія Гулей. Отже, дивіться у програмі. Кібератака не заради грошей, до вірусу 5А приклали руку російські спецслужби, заява СБУ. Суші не свіжі, а з морозивом. Усе гаразд. Як правильно вибирати холодний десерт? Найбільше водне свято у Києві по-спортивному відзначили Міжнародний день Дніпра. Класика, фольк, блюз, джаз і рок – усе у виконанні оркестрів про битву поліцейських віртуозів у ВСТН. СБУ встановила причетність спецслужб Росії до атаки вірусу вимагача 5А, повідомляє прес-служба відомства. Кібератака, що відбулась 27 червня на держустанови, об'єкти фінансового, енергетичного, транспортного секторів, мала на меті цілеспрямовану дестабілізацію ситуації в Україні. Зараження було сплановане та здійснене заздалегідь, відбувалось у кілька етапів і стартувало саме напередодні Дня Конституції. Кібератака на перший погляд справляє враження звичайного вірусу, створеного для збагачення. Утім, за оцінкою СБУ, це прикриття масштабної атаки проти України. Про це свідчить відсутність реального механізму заволодіння коштами, що підтверджує думку, збагачення не було метою атаки. За висновками експертів, 75% вірусної атаки було спрямовано на Україну, і лише 1% зачепив російські підприємства. Масштабність цієї акції свідчить про те, що там є державна підтримка. Державна підтримка, підтримка кількох потужних айтішних компаній, які влаштували цей напад. Сьогодні не тільки Україна, сьогодні фактично Європа, Сполучені Штати Америки і таке інше мають прямі свідчення про те, що це здійснено було з боку Росії. Ця атака починалася задовго до того дня, як воно вже вибухнуло, бо зловмисне програмне забезпечення, воно вкорінювалося тижнями або місяцями до того моменту, як воно це вибухнуло. До подій на передовій там відносно стабілізувалася ситуація, повідомляє штаб АТО. Хоча обстріли усе ж фіксують. Із важкого озброєння також. Від початку доби на час до 6-ї вечора російські найманці 9 разів порушували хлібне перемир'я, переважно вночі. Танками, БМП та кулеметами обстрілювали оборонні укріплення біля Красногорівки, мінометами поблизу Водяного. Неспокійно було і в Широкиному. На Донецькому напрямку під ворожий удар потрапили Світлодарська дуга, Луганське, південне передмістя Авдіївки. На Луганському день було тихо, вночі ж окупанти неприцільно били мінометами 152-го калібру неподалік Кримського. Втрат сьогодні немає. Минулої доби, нагадаю, загинув один боєць, 9 поранених. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до міністра закордонних справ Австрії, голови ОБСЄ Себастьяна Курца, з тим, аби організація призначила спеціального представника голови ОБСЄ з питання врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Кличко говорив з Курцем в австрійському Лінці, куди його запросили підтримати міністра, якого з'їзд Австрійської народної партії обрав новим лідером політсили. Мер Києва також подякував ЄС за продовження санкцій проти Росії і особисто Себастьяну Курцу за збільшення чисельності місії ОБСЄ на Донбасі. Пожежу у зоні відчуження ліквідували. Близько другої дня сьогодні рятувальникам вдалося повністю загасити усі осередки. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Загалом від пожежі постраждало 25 гектарів лісу. Горіло здебільшого понизу, трав'яна підстилка. Верхівки дерев особливо не постраждали. А спалахнув вогонь, нагадаю, під час планової вирубки лісу у Луб'янському лісництві, де прокладають рейки для залізниці. Концентрація радіонуклідів безпосередньо у зоні пожежі зросла утричі, але фахівці екоцентру переконують, що вона швидко прийде до норми. Це справа кількох днів. До 34 зросла кількість інфікованих східною їжею у ресторані «Євразія» на Дмитрівській, 2. Про це СТН повідомили у столичному управлінні Держпродспоживслужби. Зважаючи на ускладнення ситуації, фахівці управління почали перевірки закладів громадського харчування. На першому рейді була і Надія Балагурак. Лише за останню добу кількість осіб, що захворіли на гостру кишкову інфекцію після відвідин суші-ресторану на вулиці Дмитрівській, 2, зросла майже на десяток. На сьогодні за медичною допомогою звернулося 34 людини, констатують в Держпродспоживслужбі Києва. Остаточний збудник інфекції буде встановлено, як тільки надійдуть результати лабораторних досліджень. Втім, за симптомами лікарі вже зробили свої припущення щодо причини масового отруєння. Є попередня інформація, що збудником, який виділено від хворих, це є сальмонела. Виявляється, попередньо під час інспекції закладу, що на Дмитрівській, 2, було виявлено чимало порушень. Це починаючи від питань до сировини, до її маркування наявності підтверджуючих документів,
і це і відсутність поодиноких, але все-таки відсутність особистих медичних книжок, і це і порушення температурного режиму. Тож, аби надалі уникнути масових отруєнь, Держпродспоживслужба вирішила провести моніторинг столичних закладів громадського харчування. Наразі створено 25 робочих груп, які перевірятимуть ресторани та бари найбільших мереж. З однієї з таких груп вирушаємо у рейд. У першому закладі з нашим приходом старанно вимивають вхідні двері. Кухар Олександр каже, має 8-річний досвід приготування суші. А продукти у вас усі свіжі, гарні? А коли завезені? Всі свіжі, абсолютно все. Директор закладу помітно нервує, бо час спеціалістам державного контролю заглянути на кухню. Найперше – холодильні камери, де зберігається продукція. Це у вас… Тобто у вас в одній мінусовій камері зберігається і риба? Ну, так, ну, тільки ж на розпаковку. Ті лоточки, вони вас багато радують? Ні, вони підписані. А що ви проводите? Вільно промиваємо їх кожен день. Тим часом в закладі збираються клієнти. Валерія – прихильниця японської кухні. Їй щойно принесли замовлення. Я заказала філадельфію з лососем і золотий дракон. В принципі, це мої любимі. На питання, чи не страшно куштувати суші саме тепер, віджартовується, що про це довідається завтра. В основному, я думаю, в нормальних заведеннях, в принципі, я тут не один раз, то у мене такого тут ніколи не було. Та от схоже, керівництво закладу не до жартів. Інспектори рекомендують припинити роботу суші-бару, оголосити санітарний день та привести виробництво до вимог санітарного законодавства. А на черзі – планові перевірки, щоб подивитись, чи спрацювали рекомендації. Результати моніторингу столичних закладів харчування Держпродспоживслужба обіцяє перевірити вже на початку тижня. Надія Балагурак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Небезпечним для здоров'я може стати і традиційний літній десерт – морозиво. У морозильних камерах магазинів часто густо зберігається ще торішній товар. Як обрати якісний десерт і на що варто звертати увагу при виборі солодкої прохолоди, дізналась Ольга Киселевич. Щербет, фруктовий лід, пломбір – і це лише верхівка айсберга різновидів морозива. Наповнювачів ще більше, і кожен обирає той смак, який йому до вподоби. Добавки – це кому що подобається. Вкусів так багато, що їх важко. Є люди, що дійсно дуже дивні мають вкус. А основна маса людей дійсно, подобається беру, не подобається не беру. Є і ті, хто до вибору прохолодного десерту підходить дуже прискіпливо. Якщо воно десь деформіроване чи ще щось, пачка там не свіжа, видно, що воно пом'яте чи ще щось. Ми не беремо його. Саме на червень та липень припадає пік продажу морозива. Однак експерти попереджають, на полицях в магазинах досить часто продають торішній товар. Тож фахівці при виборі десерту в першу чергу радять звертати увагу на герметичність пакування, дату виготовлення та на зазначені стандарти. Також варто утриматись від продукції шоколадної глазурі. Не бачу на сьогоднішній день на ринку виробника, який би робив саме глазур на основі вершкового масла. Хоч це теж може бути. Тут є вибір у виробника або на основі рослинних олій, або на основі вершкового масла, або на основі їх комбінації. А вибираючи, виробник вибирає вигоду і робить на основі стверділих рослинних олій. Потрібно пам'ятати, що зазначений термін зберігання морозива – один рік. Але це лише за умови, що температурний ланцюг транспортування виробник-магазин буде не менше мінус 18 градусів, а безпосередньо в крамниці – мінус 24 градуси. Фактично 70% холодильного обладнання, яке може забезпечити єдиний стабільний ланцюг для зберігання заморожених продуктів. Тому ясно, що можна спрогнозувати, що такої температури не буде забезпечено для морозива і не може воно зберігатися рік, навіть півроку. Якщо ж ви придбали морозиво, розгорнули обгортку і бачите деформований чи засніжений десерт, то краще повернути його в магазин. Будьте готові до того, що в крамниці вам відмовлять. Мовляв, і 5 хвилин достатньо, аби цей товар втратив спокусливий вигляд. У громадському об'єднанні Союз споживачів вже радять. Не соромитись і діяти радикально. Советую вам включити телефон, войти в торговий зал, забрати таке ж мороженое, відкрити приник, сказати, я куплю, якщо воно качественне. Відкрити, сказати, а чому ж воно таке поломане? Ну і на камеру попросити їх прокоментувати ситуацію. Якщо не скажуть, що ой, ну це ви опять, предложите їм знову пройти к камері і посмотреть. Опять же, викладуєте це все в соціальні сіті, і к вам, я уверен, вийде прес-служба даного магазину і предложить вам закрити як-то моральний ущерб. На сьогодні, наголошують спеціалісти, в Україні права споживачів не захищені на належному рівні.
Сума штрафу за торгівлю морозивом з вичерпаним терміном придатності – всього 17 гривень. А штрафувати продавчиню можуть лише один раз на день. Тому при виборі літнього десерту звертайте увагу навіть на найдрібніші деталі. Ольга Киселевич, Станіслав Борчак, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Ціни на продукти більше не контролюють. Від сьогодні набрала чинності постанова уряду про скасування державного регулювання цін на 15 груп продовольства. Зокрема, тепер 15% торгова надбавка, що вважалась максимальною, не поширюватиметься на борошно, хліб, макаронні вироби, крупи, цукор, яловичину, свинину, птицю, варені ковбаси, молоко, сир, сметану, масло, олію і яйця. Експерти продовольчого ринку прогнозують, що українці відчують скасування держрегулювання цін на харчі не одразу, а десь під осінь, коли традиційно відбувається подорожчання. Без гарячої води залишились понад 400 будинків на Подолі. Вранці там прорвало водогін, діаметр пошкодження – понад півметра. Аварія сталася на вулиці Вербовій, 9. У «Київенерго» кажуть, усе через зношеність тепломережі. В цьому місці її прокладали майже 30 років тому. Наразі на місці працює оперативна бригада. Відновити подачу гарячої води обіцяють завтра, орієнтовно наприкінці доби. Українці вітають Канаду. Там відзначають 1,5 століття з часу утворення держави. Упродовж останнього тижня посольство України в Канаді проводило флешмоб на своїй сторінці у Фейсбук. Збирали привітання від українців. До акції долучилися сотні користувачів у соцмережі, серед яких і президент, прем'єр, політики і громадські діячі, а також і мер Києва. Віталій Кличко, зокрема, розмістив своє фото у канадській хокейній формі і розповів про свій нещодавній візит до Торонто, міста-побратима української столиці. Канада нині одна з найуспішніших країн світу і чи не найбільший друг України на міжнародній арені. У багатьох з нас знайдеться добре слово про Канаду. Це країна, яка допомагає нам відстоювати нашу незалежність. Тут живе 1,3 мільйона українців. Це країна чудових людей. Повага один до одного, свобода, працелюбність. Ці риси закарбовані в канадській ДНК, так само, як вони закарбовані в український характер. Класика, фольк, блюз, джаз і навіть рок. І все це у виконанні поліцейських віртуозів. У Маріїнському парку відбулася битва оркестрів Нацполіції з усієї України. Тарас Левченко насолоджувався. Такі романтичні симфонії у виконанні копів почуєш далеко не завжди. Не дарма у публіки вже з перших нот перехоплює подих. Неожиданно, дуже приємно. Аплодуємо. Получаємо емоції з великим удовольствием. Оцінюють гру поліцейських не лише слухачі. Є тут і професійне журі, серед якого й народні артисти кажуть, критерії якісної музики єдині для всіх. Це можуть відчути кожна людина і почути. Чи добре і злагоджено грає колектив, чи не злагоджено. Я не думаю, що тут дійде вже до якихось таких тонкощів, яких треба буде використовувати якісь професійні навички. Музика – мова зрозуміла кожному, переконані поліцейські. Тож у силових структурах неодмінно мають бути власні творчі колективи. Підрозділи несуть свою службу, а ми, навіть досі пам'ятаю, біля Кабміна ще років багато-багато назад, хуртовина, мороз, а ми стоїмо і для хлопців граємо. Тобто, отак було завжди. Ну, наша функція, наша зброя – це мистецтво. Я вважаю, що ми обов'язково не тільки своєю працею, але таким чином повинні показувати, хто ми. Змагання оркестрів – це одна із форм реклами нашої служби поліції. Ми показуємо громадянам готовий продукт, що ми не тільки охороняємо, захищаємо. Однак виступи поліцейських оркестрів не обмежились лише конкурсною програмою. Майже 200 музикантів встановили рекорд найчисельнішого виконання гімну Євросоюзу поліцейськими. Тарас Левченко, Олександр Козуб, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». А ще сьогодні відзначили Міжнародний день Дніпра. Свято найбільшої в Україні і третьої за величиною річки у Європі започаткували у 2003 році. І відтоді кожної першої суботи липня привертають увагу до екологічних проблем великої водної артерії. Роль Дніпра у житті різних народів, зокрема і українців, величезна. З давніх давен річка забезпечувала жителів водою та рибою, служила важливим торговельним каналом. І на сьогодні Дніпро залишається джерелом водопостачання для приблизно 70% населення України. Очищену дніпровську воду п'є третина мешканців столиці. Могутній Борисфен постягнувся на більш ніж 2200 кілометрів.
У День Дніпра столичний пляжний патруль влаштував у гідропарку для киян спортивне свято з естафетами на піску та у воді і смугою перешкод зі справжнім обладнанням рятувальників. Чи вподобали кияни традиційний для багатьох країн світу Life Hard Fest, знає Вадим Ярошенко. Прийшли відпочити біля води та ще й позмагалися. На Венеціанському пляжі рятувальники організували Lifeguard Fest – популярне за кордоном активне дозвілля на піску. В гідропарку ми з марта місяця тренуємося по своєму виду спорту. Це я бачу тут вперше, але я думаю, це полезно. По-перше, люди будуть знати, що є спасателі, о яких раніше вони взагалі не слышали. І будуть бачити, що вони можуть використовувати, або бачити інвентар. Тобто це завжди, коли це на слуху, як реклама, це потім діє. Змагалися як в одиночних вправах, так і командно. Учасники демонстрували спритність в естафеті на піску та у воді, долані різних перешкод, вміння триматися та пливти на серфі. Я насправді відпочиваю не часто. Сюди прийшла за запрошенням друга, отримала море позитивних вражень. При тому, що я думала, що я погано плаваю, сьогодні наша команда в змаганнях отримала перше місце. Я дійсно замислилась про те, щоб долучитися до команди лайфгардів. Вони дуже великі молодці, що організували такий фестиваль. У пляжному патрулі розповідають, через змагання хотіли показати, як самі тренуються щодня та як активно люблять відпочивати біля води за кордоном. Цей захід був створений насамперед для мешканців Києва, для того, щоб у них була змога прийти на пляж Венеція, активно відпочити, провести час з користю та займатися тими речами, від яких отримуєш насолоду. Відпочинок на пляжі має бути не лише цікавим, а й безпечним, наголошують рятувальники. Вадим Ярошенко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Столиця пережила сьогодні потужну літню теплу зливу. Вулицями текли річки, а в місті одразу посвіжішало. Після сильної спеки дощу переважно раділи, знімали на камери і виставляли у соцмережу. І наразі все. Завтра у підсумковій програмі пригадаємо найважливіші події усього тижня, що минає. В СТН тижневику в неділю о 21-й побачите. Заражені вірусом. Комп'ютерні системи українських держустанов, стратегічних об'єктів і підприємств не пройшли перевірку потужною кібератакою. Це, з моєї точки зору, просто злочин, за який посадовці, які не забезпечили інформаційну безпеку вірених установ, повинні нести в тому числі і кримінальну відповідальність. Як українці пережили масове зараження Петтею і чи минула загроза? Захищали батьківщину, але не убереглися самі. Україна втратила досвідчених військових розвідників. Це був один із самопрофесійний офіцер головного управління розвідки. На жаль, дуже велика втрата і я думаю, що важкувати буде з надією рівноцінну заміну. Максим Шаповал та Юрій Возний свої нагороди і звання за гідну службу батьківщині отримали посмертно. Поки грім не вдарить, чому в Україні заклади громадського харчування перевіряють лише після серйозних інцидентів? Ми приїхали додому, ніхто нічого, нікому погано не було. Це вже на ранок стало. Дуже заболів живіт, ходили дуже часто в туалет. Температура піднялася, голова боліла. Чи зроблять висновки власники ресторанів і не лише тих, де готують суші? Старі правила по-новому сформульовані. Тести на отримання водійських прав тепер здають за новими питаннями. Їх писали за порадами кермувальників. До нас залучилося понад 10 тисяч громадян і ми отримали понад 100 тисяч пропозицій, коментарів щодо наших екзаменаційних питань. Що змінили і які питання зовсім прибрали з тестів? І чи на краще нові зміни? Це лише кілька тем про всі найважливіші події поточного тижня в СТН тижневику завтра о 21-й годині. Ну а сьогодні ще раз стисло глянемо події суботи після 23-ї години. І вже зараз новини спорту. Зустрічайте Євгенію Золотоверху і дякую, що з нами. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Футболісти київського «Динамо» провели вже два спаринги на тренувальних зборах в австрійському Тіролі. Так сьогодні зіграли в нічию із румунським «Ботошани» 1-1. А от напередодні громили представника другого дивізіону чемпіонату Австрії «Ватерс». Вже на першій хвилині матчу Ярмоленко вивів на ударну позицію Хльобаса.
Той вийшов сам на сам з порожніми воротами, але м'яч з лінії виніс захисник господарів. Австрійці швидко оговталися і до перерви чинили гідний опір гостям. Але в другому таймі клас «Динамо» дався в знаки. Чотири рази їм вдалося вразити ціль, відзначилися кадр Буяльський, Бісєдін та Циганков. А тим часом у столиці грали ветерани футболу. Тут відбувся міжнародний турнір «Київ Футбол Кап». Вік учасників старше 45 років. Взяли участь 12 команд з 5 країн світу. Так, до України приїхали гості з Німеччини, Польщі, Литви та Білорусі. Грали водночас на трьох майданчиках. Офіційний м'яч турніру був такий самий, з яким зовсім скоро «Динамо» та «Шахтар» визначать володаря Суперкубка України. Вистачало на «Київ Футбол Кап» іменитих футболістів. Шухав – це полтавець Гельзін Яремчук, і це далеко не всі. Організатори Європейська ліга ветеранів вірять, що одним таким турніром не обмежаться і будуть продовжувати далі проводити такі змагання. Адже тут справа не в змаганнях, а в дружбі і спілкуванні. На цих майданчиках збираються люди, які мають одну спільну рису. Вони люблять футбол. Я вважаю, турнір удався. Ігра команди показує високий рівень футболу. Є багато футболістів, які раніше грали великий футбол, тобто у нас, і в Польщі, і в Германії. Вот. Ну, я вважаю, що турнір йде на славу. Учитывая возраст учасників, це 45 років старше, мабуть, футбол немножко входит на второй план. І, звісно ж, більше це общення, знайомство і укріплення дружби між всіми народами, які приймають участь в нашому турнірі. Футбольний хіт на піску і під музику. У вищому дивізіоні чемпіонату Києва з пляжного футболу відбувся шостий тур. У центральному протистоянні вікенду зійшлися лідери турніру – команди «Хіт» та «Артур Мюзік». Хоча й зустрічалася перша та третя команда по турнірній таблиці, справжньої інтриги у матчі не вийшло. Вже на шостій хвилині рахунок відкрив Сергій Журба. У другому періоді завдяки влучним пострілам – Жука, Медведя та Чепорнюка. Хід повів у рахунку 5-0, а на початку вирішальної 12-ти хвилинки Макеєву з пенальті вдалося розмочити рахунок. Фора в 4 м'ячі протрималася 3 хвилини, після чого Сергій Чепорнюк вдруге розстріляв ворота Віталія Сидоренка. Ну а останнє слово все ж таки залишилося за Артур Мюзік, які встановили остаточний рахунок гри. 2-6 на користь Хіта. Игра получилась хорошей, реализовали свои моменты, постарались не дать сопернику сыграть и довели матч до победы. Матч был классный, но сегодня Хіт показал, что это не дарма лидер чемпионата и продолжает после этой перемоги лидировать. Ну и у складе Хіта гравці збірної України з пляжного футболу, тому клас цих гравців доведено, що це найвищий рівень. А от чоловіча збірна України з волейболу пробилася до фіналу Євроліги. У важкому п'ятисетовому поєдинку підопічні Угіса Крастінша здолали збірну Швеції. Найрезультативнішим у складі українців став центральний блокуючий Максим Дрозд, який набрав 20 очок. А от юнацька чоловіча збірна України з баскетболу 3-3 без поразок пройшла групову стадію на чемпіонаті світу, що триває у китайському Чендо. Сьогодні підопічні Володимира Журжія послідовно обіграли збірні Бахрейну і Грузії. У жодному з цих поєдинків українці не мали великих проблем. Так, Бахрейн у суперництві з синьо-жовтими набрав лише 5 очок, а пропустив 17 пунктів. Ще більш переконливо, з різницею у 15 очок українці обіграли Грузію 21-6. Нагадаємо, у перших двох матчах групового турніру вони здолали чинних чемпіонів світу у цій віковій групі – Катар і переможців попереднього мундіалю – Нову Зеландію. У чвертьфіналі Україна зіграє зі Словенією, що посіла друге місце у групі Сі. Нагадаємо, саме команди цієї вікової групи змагатимуться на юнацьких Олімпійських іграх у Буенос-Айресі восени наступного року. І хто на новенького? Північна Ірландія – країна футбольна, що й довели на минулому Євро-2016. Однак у цій країні інколи не вистачає футболістів. Ось так два північно-ірландські клуби – Лінфілд і Крузейдерс – в один день оголосили про підписання захисника Йорка Джоша Робінсона. Зробили це на своїх сторінках у Твіттері з різницею у 59 хвилин. Зрештою, клуби виявилися дещо шокованими, що їх новий гравець підписав контракт з іншим. А тепер подали усі необхідні документи до Футбольної асоціації Північної Ірландії, яка і вирішить майбутнє
гравця. Ну а наразі це все. До зустрічі.